Судяться через дорогу. Мова йде про 5 кілометрів дороги Городище-Рівне-Старокостянтинів. Служба автомобільних доріг у Рівненській області оскаржує висновок Офісу Держаудитслужби. Останні проводили фінансовий моніторинг закупівлі і вказали на певні помилки служби. З чим не погоджуються дорожники. У службі автодору запевняють, що обирають переможців конкурсу на ремонт доріг чесно та прозоро, що можна з легкістю перевірити в інтернеті. Вирішувати, хто правий, а хто ні, буде суд. Сьогодні засідання, це вже третє, перенесли з тих підстав, що ми, як позивач, витребували певні докази, оскільки Північний офіс Держаудитслужби фактично не має права здійснювати моніторинг в Рівненській області без належного доручення найголовнішої їхньої організації та Держаудитслужби. Ми витребували, щоб суд безпосередньо витребував у них такі докази, тобто фактично підтвердив повноваження. Ну, на сьогодні Північний офіс Держаудитслужби не підтвердив, і відповідно суд переніс засідання на наступну дату.